Жорстка протидія контрабанді та іншим правопорушенням у зоні діяльності Закарпатської митниці. Таку позицію офіційно оприлюднив її очільник на брифінгу для представників мас-медіа. Позиція з першого дня перебування тут була, є і залишається незмінною. Ми чітко будемо протистояти всім таким проявам і по кожному такому факту. Співпрацюємо з правоохоронними органами, надаємо всю інформацію і повне сприяння в кожному їх розслідуванні. Олександр Семерга розказав про деталі внутрішніх розслідувань та притягнення до відповідальності причетних останніх найбільш гучних резонансних справ. Зокрема, один з випадків трапився у селі Ужок на блокпості на виїзді із Закарпаття. Тут зупинили вантажівку з технікою різних торгових марок. 40% з них – фірми Apple, решта – китайських брендів. Вартістю, згідно з даними поліції, 1,7 мільйонів доларів. Закарпатські митники провели внутрішню перевірку. Цілий комплекс заходів. Станом на даний момент чітко встановлено, ні водій, ні автомобіль жодним чином не перетинали кордон в зоні діяльності митниці. На сьогодні, наскільки нам відомо, за результатом в тому числі і нашої перевірки, немає жодного ні документа, ні інформації, ні факту, який би підтверджував, що даний вантаж перетинав взагалі кордон через пости Закарпатської митниці. На початку серпня з ініціативи головного митника краю запросили фахівця-поліграфолога, через який пройдуть усі працівники, разом з керівниками, починаючи з начальника митниці. Перевірка триває для встановлення причетних осіб до правопорушень. Результати оприлюднять згодом з усіма витікаючими наслідками. Створені оперативні групи з підрозділів боротьби з контрабандою, які круглодобово чергують і виїжджають на кожен з постів у будь-якій ситуації. Також круглодобово працює підрозділ внутрішньої безпеки для того, щоб була оперативна реакція, фіксація відеоспостереження тощо. Бурштин – це другий гучний випадок, коли словацькі митники на посту Вишня-Нємецьке виявили у рейсовому автобусі його контрабанду вагою 96 кілограмів вартістю 46 тисяч євро. Про результати внутрішньої перевірки Олександр Семерга. Далі пряма мова. Опрацьовано і опитано, починаючи від керівника поста, закінчуючи до інспекторського складу, абсолютно по вертикалі всіх осіб, які тоді були на зміні і могли бути причетні до даної ситуації. На вчора, на вечір завершена перевірка. На сьогодні відкрито дисциплінарне провадження. Щойно підписав проєкт наказу про відсторонення осіб, які були причетні до даної ситуації. Це 3 особи. І це вже чітко встановлено. Відповідно, за результатами дисциплінарного провадження будуть прийматися рішення щодо міри і ступеню їх відповідальності з подальшими вжиттям заходів, звільненням, притягненням до іншої відповідальності. Скажу вам так, вони не перешкоджали. Те, що ми встановили, вони не перешкоджали. Однак, чітко зазначу, вони не були модераторами чи ініціаторами цієї ситуації. Крім того, у ході перевірки з'ясували, що на сканер цей автобус не направили. Аби уникнути подібних ситуацій, керівник митниці зобов'язав усі автобуси сканувати, які прямують за кордон. Третій резонансний випадок завадили пропуску 4 машин без належного митного оформлення. У 2 був одяг китайського виробництва, у решті – гуманітарка. Результат тих напрацювань і орієнтувань, які були виставлені департаментом боротьби з контрабандою, встановлено ряд осіб, які сприяли цьому, що в кінці, в той же день були складені 4 протоколи про порушення митних правил. Товар, який знаходився в автомобілях, а це одяг китайського виробництва різних китайських торгових марок, вилучений. Припинено спробу оформлення 2 вантажів з 2 транспортних засобів в якості гуманітарної допомоги. Водії подали такі декларації, намагаючись. Проведена відповідна перевірка, і в той же день всі матеріали, які ми змогли зібрати, зафіксувати, вся інформація була офіційно направлена до правоохоронних органів. Паралельно проводять дисциплінарне провадження відділу внутрішньої безпеки, причетні відсторонені, начальник поста і старші зміни звільнені, каже Олександр Семерга. Активізували і превентивні заходи. Усі працівники митниці працюють за контрактом строком дії 3-4 місяці. Близько 15 осіб звільнені з посад тим чи іншим шляхом, проте в тому числі із застосуванням норми завершення
трудового договору і непродовження. Навіть звільнення у зв'язку з закінченням трудового договору повинно бути обґрунтоване. Для цього мають бути підстави. Підстави мають бути там якимось чином зафіксовані. Дуже важко. На жаль, наше трудове законодавство повністю на боці працівника в незалежності від того, яка ступінь чи міра його вини. Практикує також ротацію кадрів у зоні діяльності митниці краю, а це 9 пунктів пропуску. За останній рік кількість виявлених випадків порушень зросла у середньому удвічі, каже керівник митниці краю. Крім того, на теренах Закарпаття реалізують пілотний проєкт, затверджена нова штатна структура боротьби з контрабандою на кшталт США. Вже триває набір, перевага надається захисникам, звільненим від служби.